Добрий день, малята! А ви знаєте таку казку? Тілі дін, загорівся кицень дім. Звичайно, знаєте. Але від чого він загорівся? Як ви гадаєте? Будинок загорівся від несправної печі. Піч, у якій горів вогонь, було залишено без догляду. Кішка вискочила, очі витріщила. Діти, а чого кицька вискочила і витріщила очі? Тому що розгубилась, злякалась пожежі. Але в таких випадках ніколи не треба розгублюватись. І хто в цьому випадку не розгубився? Так, курка. Біжить курка з відром, заливає кицень дім. А як ви гадаєте, чи досить відра води, щоб загасити будинок? Будинок у киці великий. Звичайно, ні. А що треба робити у цьому випадку? Так, викликати пожежних. Щоб викликати пожежників, треба по телефону набрати номер 101 і точно назвати адресу пожежі та що саме горить. А як пожежники зможуть потрапити на балкон, де знаходиться кішка? Будинок горить і до нього неможливо увійти. У пожежників є драбина, яка розсувається і з маленькою перетворюється на довгу. Зробимо і ми сьогодні для киці таку драбину. Врятуємо бідну від вогню. Підготуємо наші ручки. Зробимо пальчикову гімнастику. Ось ці пальчики гуляють. Ці гарненько щось збирають. Вказівні про щось говорять. А мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Для того, щоб побудувати драбину, потрібні дві довгі смужки і кілька коротких. За допомогою лінійки і простого олівця накресліть три лінії. Відріжте від аркуша паперу три довгі смужки. Дві смужки залишимо, а третю складемо навпіл. І ще раз навпіл. У лінії вигибу розрізаємо довгу смужку на кілька коротких. Це довгі і короткі смужки ми підготували. А тепер складіть зі смуг драбину. Ось яка велика вона у нас виходить. Але щоб не зламалися, приклеїмо всі деталі до паперу. Молодці! Зробили міцну драбину. Тепер пожежники точно врятують кішку.